З 2007 року тривають судові засідання щодо права власності на будівлю у центрі Ужгорода. Мова про приміщення відоме як будинок профспілок. Голова організації запросив журналістів, щоб розповісти про напружену ситуацію довкола майна. Розпочинає із зачитування листів від суддів, за одним із яких, як він каже, профспілки повинні звільнити приміщення уже найближчим часом. Пан Шишеня написав мені листа, де просить звільнити приміщення, якоби приміщення вже його, і він пише: «В строк до 26 липня 2017 року вивільнити зайняті вами і вашими орендарями приміщення в будівлі на площі Народній 5 в місті Ужгороді». Володимир Флинько називає судові рішення про звільнення приміщення подвійними стандартами та рейдерським захопленням. Про ситуацію він розповів і консулам, які працюють в Ужгороді, а також віце-прем'єру Степану Кубіву. Кубів попросив відтермінувати проведення акції лише для того, щоб з'ясувати всі обставини, які є по цьому питанню. Я знаю, що сьогодні один із заступників голів Федерації профспілок України на 16-ту годину по цьому питанню якраз буде в Кабінеті міністрів. Наразі будинок знаходиться у державній власності, а розпорядником такого майна є Кабінет міністрів. На закиди Володимира Флинька про рейдерство заступник голови обласного окружного адмінсуду стверджує, що все згідно з чинним законодавством. Я не знаю, що говорить пан Флинько, що про рейдерство. Є рішення судів. Власність державна, розпоряджається держава. Наказом Державної судової адміністрації спірне приміщення буде передано обласному окружному суду. Зі слів Сергія Рейті, ця установа наразі має найгірші умови для розміщення апарату працівників. В ній буде приміщення Закарпатського окружного адміністративного суду. Можливо, ще якісь приміщення, оскільки, знову ж таки, розпоряджається Кабмін, а не ми. Ну, поки що суд. Зараз ми, основна частина на Загорська, 30, це приміщення ТУДСА, і часть комерційна оренда на Богдана Хмельницького. Держава, маючи своє приміщення, виплачує оренду комерційним структурам для того, щоб розмістити там частину суда. Це неправильно, і, напевно, держава, як власник, розпорядилася належним йому майном. У свою чергу профспілки обіцяють діяти рішуче. Якщо конфлікт сторін не буде врегульований, організація планує провести акцію протесту. Причому не тільки в Ужгороді, а й у інших регіонах України.